Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 20 лютого 2023 року Божого, а в нас в Україні вже 362-й день великої повномасштабної кривавої війни. Знову продовж останньої доби на лінії фронту йдуть тяжкі кровополитні бої. Ворог зібрав велику силу і штурмує позиції українських військ, обстрілює наші мирні міста і села, систематично знищуючи життєво важливу інфраструктуру наших міст і сіл. Важкі бої йдуть біля славного героїчного Бахмута. Він став таким символом української стійкості. Наші воїни мужньо тримають там оборону перед військом російським, яке переважає в кількості особового складу і зброї. Знову вчора за один тільки день по східних регіонах нашої Батьківщини по Харківщині, Донеччині, Запоріжжі. Дніпропетровщині ворог випустив 10 крилатих ракет. Знову є вбиті, знову поранені, знову плач, знову зойкіт, знову лються сльози і тече кров землею України. Потужні обстріли вчора відбулися на півдні нашої Миколаївської області. Потужно тепер починає потерпати місто очаків на березі Чорного моря. Але в цей ранок, коли ми завдяки Божій милості і мужності українського війська знову побачили світло денне, ми стоїмо перед Божим обличчям і хочемо, щоб цей ранок. Нас почув теж цілий світ, усі люди доброї волі. Зробімо все для того, щоб зупинити російського агресора і вбивцю. Зробімо все для того, щоб звільнити наших братів і сестер на окупованих територіях. Зробімо все, щоб перемогти війну. І ми сьогодні хочемо, щоб світ увесь знав, що Україна жива. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми переживаємо особливо за наших братів і сестер на окупованих територіях, бо чуємо, що ворог починає проводити масові депортації українського населення. Зокрема, на окупованому Запоріжжі або насильно роздають російські паспорти і тоді мужчин. Примусово мобілізують до російського війська і кидають їх на лінію фронту, або жінок, дітей, цілі сім'ї виганяють з їхніх домівок. Відбуваються масові депортації, щось подібно, як це було у сталінських часах. Ворог нищить українську землю, нищить Довкілля нищить українську природу. Ми чуємо, що ворог, відкриваючи шлюзи на Каховському водосховищі, дуже обнизив рівень води і таким чином зменшується водозабір з цього водосховища, і багато міст і сіл на березі Дніпра не мають доступу до питної води. Так само є загроза. Нормальному процесові охолодження атомних реакторів на Запорізькій атомній електростанції ворог займається екоцидом. Але Богу дякувати, що минулого тижня вдалося ще звільнити 101 полоненого в'язня російських концтаборів. І на сьогоднішній день ми знаємо, що 1760. Два полонених вдалося визволити з російських катівень, з них 132 цивільні особи. Але як багато ще братів і сестер караються в російських концтаборах. Знову я хочу згадати наших ув'язаних отців у окупованому Бердянську, отця Івана і отця Богдана. Молімося. І робим все, що можемо, щоб звільнити їх з лабет російської катівні. А ми з вами сьогодні продовжуємо роздумувати над християнським і людським, особистим покликанням кожного з нас. Ми чули, що покликання є даром Божим і теж певним завданням. На те покликання. На голос Господа, Творця, і Спасителя, який кличе, людина має відповісти, відгукнутися. Але покликання, яке Господь Бог нам дарує, нам також треба і плекати. Треба його розвивати. Тобто, замало є лише один раз у житті зрозуміти, до чого мене кличе Господь Бог. Лише раз сказати Богові так. Відповідати на покликання треба кожного дня, кожного ранку, кожного нашого життєвого рішення. Покликання потрібно плекати і розвивати. Є певні середовища, які є ключовими для розвитку, усвідомлення, розрізнення і плекання покликання кожної людини. Найважливішим середовищем, де людина Кожна людина, кожен з нас плекає своє покликання, це і наша сім'я, наша родина. Тому що хто краще знає свою дитину, аніж той, хто її любить, зокрема, люблячий батько і любляча мати, на очах яких ця дитина зростає, робить перші кроки, промовляє перші слова, вперше. Відкриває певні уподобання, схильності, дари і таланти. Якраз батько і мати своїм люблячим оком вдивляються в душу своєї дитини. І тому так важливо є для дітей слухати порад думок і спостережень своїх батьків в такому діалозі між дитиною і татом і мамою. Перше, вони можуть збагнути, до чого кличе у їхньому житті Господь. Але батьки тут мають окрему відповідальність для того, щоб допомогти дитині це покликання усвідомити, допомогти сформувати особисту відповідь на голос Божий. Але в жодному разі її цю відповідь не зманіпулювати. Або цей поклик не загасити. Часом так буває, що коли батьки намагаються допомогти дитині вибрати життєву дорогу, професію чи навіть свій життєвий стан, часом вони проектують на свою дитину власні незреалізовані мрії, бажання. Чи власне покликання хочуть заставити з'яснити своїх рідних дітей. Але це є неправильно, бо кожна дитина є унікальна, кожна людина має свою життєву дорогу, кожного Господь Бог кличе по-своєму. Тому батьки не повинні забороняти дитині самі вибирати стан життя, одружений чи дівочий. А також не повинні вибирати для своїх дітей чоловіка чи жінку, замість того, щоб дати можливість дитині самі свідомо і добровільно у повній свободі зробити той вибір, який показує, кличе Господь Бог за вільнім власного сумління. Батьки повинні щиро допомогти дитині розібратися з покликанням. А не вибирати замість неї. Не повинні накидати своє думки чи примушувати до вибору тої чи іншої професії чи ремесла, щоб покликання дитини могло бути належно розпізнане, батькам потрібно придивлятися до дитини, до її правдивих вподобань та вмінь, а водночас пам'ятати, що дитина не є їхньою власністю, що їхній. Навіть батьківський, материнський погляд на її щастя може бути суб'єктивним поглядом. Дитину треба любити, тоді можна стати добрим порадником чи порадницею у розрізненні і плеканні власного покликання. Сьогодні ми просимо, Господи, навіть в тих драматичних часах війни, дай нам силу любити. Любити тих, хто просить у нас поради, тому що бути здатним дати добру раду це щось, що подає усім нам, батькам, духовним особам, священникам, духівникам сили і благодать Святого Духа. Господи, дозволь нам силою Твого Святого Духа здійснити те, до чого Ти нас кличеш. Боже, благослови дітей України, благослови українську молодь, поможи їй зробити правильний вибір у своєму житті відповісти на Твоє Боже покликання. Боже, сьогодні на плечі молоді упав основний тягар Твоєї війни. Підтримай нашу молодь, поможи їй любити, любити жертовною любов'ю, свою батьківщину. Свій народ, любити Тебе, Боже. Боже, благослови наше українське військо, наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, поверни мир на Україну. Благослови нашу батьківщину, нашу рідну землю Твоїм небесним справедливим миром. Благословені Господні на вас, того, благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!